О, ще є, є трошки снігу. О, і вілла їда ще трошки є. Та, мабуть, вже 12 година. Ну, якщо не 12, то 11.55. Плюс-мінус. А, і тут трошки снігу залишилось. До нового року все одно не долежить, ми вже говорили. На новий рік дощі. Вітри. І плюсова температура, так як буває зазвичай. Новий рік. Дивіться, як я точно вгадав, 11.55. Можу собі заміняти годинник. Травичка зелена, так нібито вересень. Трускавець. Сонце з'явилося. Кілька днів не було сонця. Біля бівати ми будемо орієнтовно в 12 годині, я думаю. Питали нас за ціни в приватному секторі на оренду житла. Ну, тут залежить, що мати. Є варіант в приватному секторі жити 100 гривень з людини. Просто живете в кімнаті разом з господарем. Є такий варіант. Якщо це, скажімо, кімната власна, ну, воно стартує вже від 300 гривень в приватному секторі. Якщо це кімната з кухнею, ну, і 400 гривень. Саме воно мало чим відрізняється від однокімнатної. Це ми говоримо про подобову оренду в приватному секторі. Так. Якщо йдеться про цілий будинок в приватному секторі, теж є варіанти. Ви ж розумієте, що будинки, особливо в приватному секторі, вони не є однакові. Вони не зовсім стандартні. Ну, важко мені сказати, яка найдешевша пропозиція. Але я бачу пропозиції 1000 гривень доба за будинок. Це, напевно, що не найдешевше. Я впевнений, є дешевше. Я розумію, розумієте, є будинок буде без газу, без води. Так, приватний сектор, так, цілий будинок ваш. Просто чи комусь буде потрібен навіть там за 300 гривень за добу. Ну, тобто, орієнтир на приватний сектор плюс-мінус такий, як на однокімнатні квартири в Трускавці. Це мається на увазі на однокімнатні апартаменти в приватному секторі. А якщо за цілий будинок, вже теж казали, цілий будинок, воно відрізняється, бо воно залежить.
А ялиночка гарна сьогодні. Все-таки ближче до багато людей. Дуже багато. Відчувається розквіт Трускавця. Якщо ще якісь ціни за житло не сказав, можливо, ще когось щось цікавить, питайте, бо бачите, справді приватний сектор його пустив. Ну і знову ж таки, в приватному секторі де? Ближче до центру. Одна ціна, далі інша. Ціни вже більш-менш стабілізувались, нема вже таких цін, які були там, скажімо, 2 роки тому. Я, звичайно, і винятки, та я впевнений, досі є люди, які готові житло надавати в Трускавці зараз безкоштовно. Просто тих людей мало і не всім пощастить. А тут ямка. Я огородили, вона стає трошки більша постійно. А, добре, що огородили. Насправді. Святковий настрій відчувається. Людей в 12-й годині на бюветі стало значно більше, ніж було кілька тижнів тому. Ну видно, 12.02, правда видно, що 12.02, не знаю, чи фокус не ловить. О, 12.02. Голуби. Ну і бювет. Ну а зараз будуть анонси концертів. Я бачу, зараз вже ото будуть. Маємо унікальну можливість побачити, скільки ж людей на бюветі в 12 годині дня. Привіт, гусак. Все добре? Не ображають тебе, якщо що, жалійся мені. Ну, зайдемо всередину вже. Раз ми сюди дійшли, то зайдемо вже і всередину. О, яка ялиночка стоїть, приходить на дверь. Всередині на бюветі теж ялиночка стоїть.
Та, людей теж, можна сказати, багато сьогодні. Насправді це багато. Заєць. А ялиночка. Ну і лавки є вільні. Все-таки на бюветі є люди. Це не може не тішити. Кількох людей ми помітили.